Наступної весни на площі перед Запорізьким цирком і театром молоді планують встановити дитячі атракціони, обіцяє місцева влада. А стихійний ринок, який розпочинався як антикризовий ярмарок колись, давно, десяток років тому, мусять ліквідувати. Заборона на торгівлю тут була ухвалена 13 листопада. Про це повідомив радник міського голови Валерій Еделєв на нещодавній прес-конференції, яка відбулася у Запорізькій міськраді. Чому постало питання про ліквідацію ринку? Що на заміну підприємцям і запоріжцям, які щосуботи приходять туди за товарами, пропонує влада? Які плани щодо площі у центрі міста? Про все це ми поговоримо сьогодні у студії програми «Тема дня». Працює Наталя Зворигіна, добрий вечір, а із сурдоперекладом нам допомагає Ганна Кіріченко. І я вітаю в нашій студії гостей. Це Геннадій Твердохлібов, начальник відділу інспекції з благоустрою Запорізької міськради. Добрий вечір, добрий пан вечір. Геннадій. І це пан Олександр Кобзарюк, депутат Запорізької обласної ради. Добрий вечір, пан Олександр. Раді вітати. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні з нами і будете брати участь в обговоренні цієї проблеми. І до вас перше запитання. Що вас особисто тривожить у цій ситуації? Ну, я думаю, що почнемо з пана Олександра. Дякую. Ну, кожне тривожить. Ну, так, звичайно, тривожить. Я вам скажу, що я депутат міської ради, мій округ 39-й, він знаходиться поряд. І кожен раз, коли в мене є депутатський прийом, люди приходять до мене, багато людей приходять до мене, і всі кажуть, зробіть, будь ласка, щось, ми ж вас обрали. Допоможіть нам, будь ласка, тому що ну, ярмарок, він має залишатися, бо люди, ну, люди не можуть вже без нього. Це я вже колись так казав вам, що це як та цукерочка. Її колись дали, а зараз я навіть не розумію, чому її хочуть відібрати. Пане Геннадію, ваша позиція яка? Наша позиція полягає в наступному. По-перше, висловлю думку інспекції з благоустрою як представника міської ради зазначеного питання. Вона полягає в тому, що даний ярмарок, на нашу думку, віджив своє через те, що, по-перше, в місті на даний час існує велика кількість комунальних ринків, які забезпечуються сертифікованою спеціалізованою лабораторією Держпродспоживслужби, яка перевіряє всю якість представленої продукції. Також забезпечуються всі відповідні санітарні, епідеміологічні та інші умови. За даною адресою поступають велика кількість скарг від мешканців прилеглих будинків та від адміністрації цирку та театру юного глядача в питанні того, що проведення ярмарки заважає доступу юних глядачів до вистав. Дякую, пане Геннадію. Я нагадаю нашим телеглядачам, що свої запитання до пана Олександра і пана Геннадія, якщо вони у нас з'являться протягом програми, можете задавати за телефонами, які зараз ви побачите у себе на екранах ваших телевізорів. А я запрошую нас всіх переглянути інформацію стосовно прес-конференції, яка відбулася у міській раді, і буде з'ясуємо позицію і міськради, і правоохоронних органів. Будь ласочка, покажіть нам цей сюжет. Останнім часом почастішили скарги про шум, антисанітарію від жителів сусідніх будинків. Такі ж скарги і від працівників цирку, тюгу і настоятеля католицького храму. Крім того, є лист від Держпродспоживслужби, що вже був зафіксований випадок зараження ботулізмом через товар із цього ярмарку. І вони не згодні з тим, що їм потрібно буде торгувати на комунальних ринках. Їм тут зручніше. І 50 серед опитуваних громадян, які відвідують ці ринки, було також зазначено, що ціни занадто то високі, і якість продукції, яка реалізується на цих ринках, вона залишається низькою. Ніхто із ярмарки, ніхто не приходив і не обращався.
Ніхто з ярмарку ні до кого не звертався. На площі біля цирку ніхто нікому не платить. У нас ціна 7 гривень 50 копійок за метр, у нас 300 вільних місць. А ціни на тому стихійному ринку навіть інколи більші. Закриття ринку відбудеться у кілька етапів. Спочатку всіх торговців у супроводі відеофіксації попередять про те, що ця територія для торгівлі заборонена. Тут та у парку Пушкіна поруч буде проводитися реконструкція. Потім у випадку незгоди торгівців оформлюватимуть протоколи та акти. А вже навесні розпочнуться роботи зі встановлення атракцій. Якщо б вони зробили за рік, я згоден. Ну, а так, як діло... Якби вони зробили все за рік, то нехай би тут і атракціони були. А так, як вони будують 10 років, то я сумніваюся. На ринок ходжу сюди щосуботи, всі звикли. Їздять з усіх районів Запоріжжя. Ніхто не хоче, щоб його закрили. Спочатку самі дозволяють, а потім називають його стихійним і забороняють. Нагадаємо, ярмарки у Запоріжжі виникли на початку 90-х років минулого століття. Тоді вони проводились у кожному районі. Донині зберігся тільки ринок біля цирку, який працює по суботах до 14-ї години. Його вже понад 3 роки намагаються закрити. Роз'яснювальна робота ведеться вже більше ніж півроку. Спочатку треба людям донести те, що це незаконно, тому що свого часу було прийнято рішення Запорізької міської ради про виділення цієї площі для проведення там ярмарку суботнього. 152-го – це порушення благоустрою. І 160-та стаття – це несанкціонована торгівля. Дорожні знаки про заборону, там стоянки та зупинки стоять з 2017 року. Минулих вихідних ми вже попередньо провели роз'яснювальну роботу. Ми пропонували людям місця на ринках. Отаку інформацію ми отримали на прес-конференції. І я прошу вас прокоментувати, пане Олександре. Поліція... Ну, прям начебто в точку все сказала. Дивіться, колись попередня влада цей ярмарок зробила. Люди почали приходити на цей ярмарок. Все було добре. Це як добра воля влади. А потім ця влада прийняла рішення знищити. Я навіть не розумію. Слухайте, влада має якось щось допомагати людям, щось робити, бо влада тільки декларує, що ми щось робимо для людей під час виборів. Проходять вибори і все. Більш влада нічого не декларує, не каже, а тільки щось хоче відібрати. Слухайте, попередня влада зробила ярмарок, ну і хай би він собі залишався. До речі, він же ж знаходиться не на території, яка на сьогоднішній день міська територія. Ця територія має... тимчасового власника на 49 год. Ну, нормально, цей власник, це ж його вже хазяйственні діла. Ви можете назвати, хто цей власник? Це компанія Land Development, як мені це відомо. І я так розумію, що компанія Land Development і має зустрічатися з людьми і казати їм, що це наша земля. Я навіть не розумію, чому влада якось лізе в хазяйственні справи компанії Land Development. Скажіть мені, будь ласка, може якось там влада хоче в суборенду взяти цю землю у орендаря? Ну, слухайте, якось смішно. Ваша позиція зрозуміла. Так. А пан Геннадій що скаже? Прокоментую вислів мого колеги. З приводу проведення роз'яснювальної роботи, спочатку скажу, що останні 3 тижні співробітниками як районної адміністрації по Вознесенівському району, так і Національної поліції інспекції з благоустрою проводилась роз'яснювальна робота з реалізаторами щодо донесення інформації щодо неможливості проведення торгівлі на зазначеній площі. З приводу відведення зазначеної земельної ділянки в оренду, дивіться, наша інспекція з благоустрою здійснює виконання повноважень в сфері благоустрою та контролює додержання вимог правил благоустрою території міста Запоріжжя. Фінансова господарська діяльність компанії Land Development не перевіряється. Перевіряється додержання вимог чинного законодавства в сфері благоустрою на території міста. Є пункти правил благоустрою, які стосуються торгівлі в невстановленому місці, з рук, машин або іншим чином, заїзду та паркування автомобілів на зеленій зоні,
і виїзду зазначеної зеленої зони. Це також є пункти правил благоустрою, а також захарашення території міста пакетами, сміттям, яке залишається після здійснення торгівлі. На це все йдуть скарги від мешканців та від юридичних установ, які знаходяться поблизу зазначеної території. Тому ми на зазначені факти правопорушення реагуємо відповідно до 152 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. Я пропоную у дослідженні цієї проблеми йти за хронологією. І, зокрема, після того, як відбулася у понеділок 26 листопада прес-конференція у міськраді, на 27 листопада зібралася ініціативна група, зібралися представники торговців на цьому ринку, і вони влаштували акцію протесту під дощем біля міської ради. І я пропоную... маємо дзвіночок. Дуже-дуже. Добрий вечір. Ви нас чуєте? Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Так, слышу. Представтесь. Олександр, Запорожжя. Дякую. Ваше питання, пане Олександре. У мене не питання, а тут понятно, що директор ринка теряє доходи в суботу. Із-за цього підняв шум по ліквідації цього ринка. І все. Це у вас просто ремарка така, да? Ви доповнюєте нашу розмову. Ну так. Да. Так це зрозуміло всім простим людям. Дякуємо, що ви не байдужа людина, дякуємо. А ми з вашого дозволу продовжуємо нашу розмову. Я нагадую, що телефончики в нашій студії є на екранах ваших телевізорів. Телефонуйте до нас, а ми зараз переглянемо інформацію, яку наші новинарі підготували саме з цього мітингу протесту. Покажіть нам, будь ласка. Я з району з Волнянського приїжджаю. Я приїжджаю з Вільнянського району. Наша влада недолугим розпорядженням хоче закрити цей антикризовий продовольчий ярмарок. Він створювався 7 років тому, а зараз влада хоче його закрити. Привожу свою продукцію мед. Пасіка – це аптека здоров'я. Вдвічі дешевше, ніж на ринках. Не фальсифікат і не кремовий мед, а справжній мед. Займаюся продуктами питання. Займаюся продуктами харчування, саме кондитерськими виробами, пряниками, печивом. Це така група товарів, яка насамперед для наших бабусь, дідусів. Тому що дуже приємно, коли вони приїздять із Осипеньківського, з Бабурки, з Правого берега та питають. Ми намагаємось робити все можливе, аби порадувати наше соціальне населення нашими цінами. Ми стримуємо ціни, це радує мене та людей. Дуже хочеться не обмежувати їхні права на купівлю товару за доступною ціною. І звісно, ми хочемо відстояти своє право торгувати саме на цьому ярмарку, бо ці ярмарки існують по всьому світу. Виїзні, вихідного дня, де люди можуть піти та скупитися, дійсно, за доступними цінами. Говорили, приходили, представляли критий ринок. Це ж неможливо. Це дурниця, адже на критому ринку немає місць. Розумієте, ярмарок величезний. Там в основному перекупники. Вони не пустять звичайну жінку з колгоспу, яка вирощує все своїми руками, приїздить і продає. Як ми бачимо, людям навіть дощ не завадив вийти і висловити свою позицію. От, на вашу думку, чому загострюється це протистояння, пане Олександре? По-перше, я приєднуюсь до всього, що сказали люди. Бо, слухайте, люди під дощем стоять просто і щось сказати не будуть. Це якось в них болить. Тому вони прийшли, і тому вони там були і висловлювались. Це по-перше. По-друге, я знов і знов кажу всім і продовжую казати три поняття – ринок, стихійна торгівля і ярмарок – це таке різне. Навіть я не знаю, з чим порівняти, наскільки це різне. Ринок – це ось там був у нас керівник ринку, який казав, що, де і почом. Ну, слухайте, це не буде ніколи ринком, бо це є ярмарок, це для людей. Друге, стихійна торгівля. Ну, можна стихійною торгівлею зробити що завгодно. Можна навіть цю студію зробити стихійною, незаконною. Можна заборонити, забрати ліцензію, все що завгодно, і студія буде стихійною. Ну, влада так може. Влада все може. От так відбувається в нашому цьому житті. І
Ну, була ярмарка. Ну, люди приходили, і все було добре. Ні, давайте ми знищимо ярмарок. Останній, я вам кажу, останній ярмарок. Це ж робилося попередньою владою не просто так. Люди приходили і казали, допоможіть нам хоч чимось. Дайте можливість людям із області приїхати зі своїм оцим товаром, оцим своїм, що вони там вирощують, і продати дешевше. І так і відбувається. І по сьогоднішній день так і відбувається. Хто мені зараз скаже, що може ми жити стали краще? Може ми такі заможні стали? Може у нас пенсіонерів менше стало? Ну, слухайте, всі питання болючі. Давайте послухаємо думку пана Геннадія. З приводу зазначеного ролику можу прокоментувати, що, по-перше, при проведенні роботи на ярмарку і складанні навіть адміністративних протоколів співробітники інспекції з благоустрою в першу чергу реагували на ті факти, де видно було, що це, по-перше, перекупники, і вони не продають ту продукцію, яка є власно виробництва, наприклад, банани, апельсини тощо. Тобто, в першу чергу, основна увага приділялася цьому. З приводу розміщення торгуючих, будь ласка, вони мають право звертатися до районних адміністрацій для роз'яснювальної роботи та до керівництва «Запоріжжя-ринок» з метою надання відповідних місць. На даний час на комунальних ринках міста є вільні місця від 50 до 250 одиниць, що плата за зазначені місця становить 7 гривень 10 копійок за погонний метр площі. Тому казати про те, що відсутні місця для того, щоб розміщувати продавців з інших регіонів Запорізької області, я вважаю, що це не досить достовірна інформація на даний час. Ну, ми чули, люди говорили про те, що на ринках працюють перекупники, вони просто не пускають свої лави людей, які можуть дешевше торгувати. А от в цьому проблема теж є. Як ви пропонуєте вирішувати цю проблему? З приводу перекупників. Навіть коли 30 листопада був рейд на ярмарці, навіть там були зазначені перекупники, були представлені у значній кількості. Тому конкуренція є і на офіційних ринках, і на, скажімо так, на стихійних. До речі, наші новинарі також побували на цій ярмарці в суботу і були свідками того, як відбувався цей рейд. Давайте ми теж поглянемо, як це було. Поліції, фахівців департаменту благоустрою міста продовжили цей рейд і виписували штрафні санкції. Це щойно ми побачили, як саме відбувався рейд. І спочатку, правда, о 9:30 прийшли люди, які повідомляли торгуючим, що не можна тут торгувати. І просто слідом за ними пішли правоохоронці, які почали виписувати штрафні санкції. Давайте послухаємо, що люди самі про це говорять. Є правила благоустрою міста Запоріжжя, які затверджені, і є також закон благоустрою України. Відповідно до нього торгівля на встановлених місцях заборонена. Тут, як ми бачимо, стоять машини на елементі благоустрою. Вони тут не мають стояти, це заборонено за 152 статтею. Тут ведеться торгівля. Ця територія до ярмарки взагалі не відносилася, ніколи не відноситься. Нас ніхто не попереджував і ми не знали. Нас гукають сюди, люди нас запрошують, люди ходять, правда. Щоб піти в критий ринок, ми тільки що були в критому ринку, там жодного місця нема. Тим більше з нашою машиною і з виїзної торгівлі там немає де зупинитися. Составили адмінпротокол. Склали адмінпротокол на мене на основі торгівлі. Не було попереджень, ми тут вперше. За собою прибираємо, нікому не заважаємо, фруктами торгуємо. Тут ані туалетів, ані сміттєвих баків, ані води, нічого немає. Зробили б умови, платили б містове, а тоді штрафували.
Я трошки зауважу, от ви говорили про те, що ярмарок відрізняється від ринку. Які можуть бути умови на площі центральні міста, да? Які там туалети, які, що це просто, ну, дивно мені це чути з одного боку. Але я все ж таки хочу акцентувати увагу на тому, що обіцяли просто і нам, і на прес-конференції пан Еделів казав, що спочатку буде просто роз'яснювальна робота, а вже там згодом почнуться штрафні санкції. Але в суботу ми побачили, що вони пройшли фактично одночасно. От прокоментуйте цю ситуацію. Все вірно. Як я вже казав до цього, роз'яснювальна робота тривала вже як на протязі 3 тижнів до цього. І починаючи з 30 листопада, фахівці інспекції з благоустрою вже почали складати адміністративні протоколи по 152 статті. Тобто до цього, ще раз пояснюю, що роз'яснювальна робота тривала, всі були попереджені та всі були в курсі, що за зазначеною адресою будуть в подальшому проводитися рейди з залученням інспекції з благоустрою, правоохоронних органів, Національної поліції. Пане Геннадію, я хочу вас попросити, щоб ви все ж таки конкретизували, що взамін цього ярмарку влада пропонує сьогодні підприємцям, які торгують на цьому ярмарку, і саме запоріжцям, які приходять туди придбати продукти або інші товари. Згідно діючого законодавства в сфері торгівлі, є два напрямки, як можливо в законному руслі розмістити торгуючих. По-перше, це дозвільні документи, які видає районна адміністрація на латочну торгівлю. Необхідно звернутися підприємцю до відповідної районної адміністрації на території того району, де вони бажають здійснювати свою підприємницьку діяльність. З відповідною заявою і районна адміністрація вже розглядає можливість надання їм дозволу на торгівлю на певній вулиці. І другий напрямок – це, як вже казалось, на території комунальних ринків міста, де, за нашу інформацію, місця є для розміщення торгуючих. Пане Олександре, на вашу думку, чому така пропозиція не може влаштовувати підприємців і запоріжців, як ви думаєте? Життя – така штука полосата. Спочатку була біла полоса. Ярмарку дали, будь ласка, що завгодно, стойте, працюйте, помагайте, робіть те, що ви робите. А потім прийшла чорна полоса. Давайте ярмарок знищимо, давайте всіх розгонимо чи загонимо в ринки. Ніхто навіть не поцікавився, а що з цими людьми буде в ринку. А я вам кажу, що з цими людьми буде в ринку. Їм скажуть, оце ви будете продавати за стільки, оце за стільки, а оце за стільки. Якщо ні, підете назад собі в Запорізьку область туди, звідки ви приїхали. І на цьому буде все. Слухайте, ну, я навіть не розумію, що відбувається в нашій області. От в інших областях влада йде до людей, влада робить щось, якісь кроки доброї волі. От ярмарок – це добра воля влади до своїх городян. Це якось так має бути допомога така. Ну, ми ж знаємо, що у нас багато є незахищених, ну, пенсіонери там. Щодо незахищених, а ви певні, що ті ціни, які сьогодні пропонує цей ярмарок або стихійний ринок, вони нижчі за ті ціни, які пропонує ринки офіційні? І маємо ще дзвіночок, я закінчу своє запитання. Пропонують ринки офіційні і супермаркети? Ярмарок. Не стихійний. Ні. Тільки ярмарок. І по-іншому він не буде. Він для мене буде ярмарком завжди. Бо я по-іншому його навіть не сприймаю. Маємо ціни... дзвіночок. Я вас перерву, перепрошую. Маємо дзвіночок. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас чуємо. Алло. Добрий вечір. Ми слухаємо добрий вас. Вечір. Добрий вечір. Я хочу, вы знаете, крик души. Мне 72 года. Делайте вы в пятницу этот ярмарок. Это действительно для пенсионеров этот ярмарок. По первое,
Ага, маємо прежде дзвінок. Раніше були біотуалети там. Да, і люди після себе убирали. Можна зробити в п'ятницю, допустим. Ми вас зрозуміли. Там люди дешевле, намного. Ми вас зрозуміли. Це очередна мафія. Нужно поставить какие-то карусели-качели для очередной мафии. Скорее всего, это Кальцев. Кальцев в Верховной Раде и начал диктовать. Дякуємо, дякуємо вам за ваше зауваження. Ну, прозвучала пропозиція в п'ятницю проводити для пенсіонерів такий ярмарок. Буквально коротко скажіть вашу думку щодо цього і вже будемо підбивати підсумок. Слухайте, мені як депутату, ну 100%, я ж для людей. Мене, що б я не робив, я все роблю для людей. Ну, тому що мене обрали люди, і я по-іншому не можу. По-перше, на цьому ярмарку є люди, яких я знаю все своє життя, і вони там торгують. А інші, мої і родичі, і друзі, і я не знаю, багато людей, які я знаю, і вони мене знають, вони приходять на цей ярмарок і там купують щось. Ну, і ваша так, думка. Завершення теж хочеться відзначити. Наступна річ. Чому, наприклад, є одні люди, які офіційно торгують в ринку, сплачують податки, та інші всі, як то кажуть, дотримуються норм згідно чинного законодавства. Тому наша позиція така, що всі повинні робити та працювати згідно норм чинного законодавства. Зрозуміло, що в рамках однієї програми ми цієї проблеми не вирішимо. Ми намагалися визначити ці проблеми, сподівалися знайти якісь підходи. Ситуація буде далі розвиватися, ми будемо слідкувати за перебігом подій. І я певна, що ще у нас будуть програми, коли ми зможемо на якихось проміжкових етапах обговорити ситуацію. Я вам дуже вдячна, що ви були з нами. Дякую. Я вдячна нашим телеглядачам. Нині я мушу з вами прощатися. До наступних зустрічей у програмі «Тема дня». Пильнуйте себе і Україну!